Сумські радикали вирішили допомогти інвалідам. Першим кроком у цьому став круглий стіл для обговорення нагальних проблем цих людей. Представники різних організацій, які займаються проблемами інвалідів, мали змогу висловити свої пропозиції. Наш лідер Олег Ляшко, він виступив з ініціативою розробки стратегії по зміненню відношення суспільства к людям з інвалідністю. Тому я виражаю велику надію на те, що ми знайдемо общі точки соприкосновення і будемо взаємно друг другу полезні. Саме суспільство, за словами інвалідів, не може належним чином сприйняти їх. Бути інвалідом в цій країні – це ужас. Це система, яка заставляє тебе кожен день виживати. Виживати, а не жити. У мене немає двох ног, немає руки, але я успішний. И очень общество начинает даже ненавидеть таких, потому что мы другие. Мы не такие, как все. У нас это тоже новая тема. И, ну, скажем, мы об этом как бы знаем, но вот благодаря Юрию Степановичу и инициативы, и в том числе и поддержали, спасибо, областные депутаты, и вы пришли, и мы хотя бы эту сейчас проблему поднимаем на такой более высокий уровень. Спершу на круглому столі підняли болючі проблеми, з якими стикаються інваліди дитинства. Как отношение к детям-инвалидам устроить ребенка-инвалида? Я скажу для всех присутствующих здесь, господа, наверное, вы не знаете, уважаемые коллеги, но у инвалидов с детства пенсии нет. На круглому столі обговорили і проблеми міста. Гість обговорень каже, у Сумах, на жаль, недостатньо дбають про інвалідів. Та додає, все це розпочинається із місцевої влади. Лише обласні депутати радикальної партії реально долучають інвалідів до управління містом. Є два помічника, у мене один займається суто проблемами атовців. Це мій напрямок діяльності в моїй депутатській комісії постійній. А інший мене займається питаннями, що пов'язані з медициною. І маючи таке ставлення до інвалідів, влада позиціонує себе відкритою та прозорою. А ось люди із вадами мають іншу точку зору. Приміром, присутність інвалідів на комісіях, за словами учасників круглого столу, має фіктивний характер. Я, допустимо, от багато з присутствуючих, очевидно ж, в комітетах в різних записані. Ну, там где-то раз в два месяца, чи раз в три месяца, коли там чиновники захотели собрать нас. Откровенно говоря, это для отчета их, что они работают. Представники радикальної партії кажуть, їх наміри серйозно змінити думки суспільства. Адже підтримка інвалідів, про яких в цій країні наче забули, надважливе питання. Інвалідів на вулиці ви бачите? Не бачите ви їх. Вони всі сидять вдома. Вместо того, щоб гуляти разом з вами на вулицях, вони будуть сидіти вдома, тому що наше суспільство о ньому забуло. І я благодарен Ляшко за те, що він розробив цю стратегію. Учасники круглого столу кажуть, в українському уряді є депутати із вадами, але всі вони не переймаються проблемами інвалідів. 243 людини з інвалідністю. Більш того, вони мають інвалідність на робочу першу групу. Тобто, якщо так подивитися, і, можливо, і серед городських і обласних депутатів є інваліди, які мають, чому? Ну, інвалід все ж таки є якісь там пільги, да, пільги вони мають. Ну, вряд ли ці люди будуть представляти дійсно людей, осіб з інвалідністю. Відтак радикальна партія Олега Ляшка розпочинає дієву зміну сприйняття суспільством людей з вадами. Перш за все, представники Сумського осередку радикальної партії прагнуть досягти того, щоб інваліди мали змогу впливати на владу та чиновників усіх рівнів.